Генеральний штаб надзвичайно зацікавлений в тому, щоб максимальна кількість особового складу, який планується до звільнення, залишився на військовій службі. З цією метою проведено комплекс широких заходів щодо забезпечення належного рівня соціальних гарантій, а також мотивації військовослужбовців. Я хотів би наголосити, що діє норма постанови Кабінету міністрів номер 406, якою передбачено при укладанні мобілізованим контракту виплати грошової винагороди. Вона прив'язана до мінімальної заробітної плати, і для офіцера це складає 10 мінімальних зарплат, це 14500 гривень, для сержанта 9 мінімальних зарплат, це 13050 гривень, і для рядового складу 8 мінімальних зарплат, це 11600 гривень, який отримує військовослужбовець при укладанні контракту без звільнення по мобілізації. Якщо громадянин звільнився і укладає контракт уже як військовозобов'язаний, на жаль, ця норма вже не діє. Громадянин, який прийняв рішення укласти контракт, йому керівництвом частини надається право реалізувати відпустку свою, а також виплачується грошова винагорода, розмір якої я сказав раніше. Якщо людина звільняється з військової служби, їй виплачується одноразова винагорода, але вона порядка 2,5 тисяч гривень, і людина втрачає право на отримання цієї надбавки, передбаченої постановою Кабінету міністрів. Тому, якщо громадянин, військовослужбовець, приймає рішення продовжити службу, а йому необхідний певний час для того, щоб відпочити, побачитися з родиною тощо, то зараз повністю нормативне поле діє, і воно на його стороні. Крім того, чинним законодавством забезпечено збереження за тими, хто укладає контракт, робочого місця і збереження середнього заробітку на весь період служби військовослужбовця. Крім того, в співпраці з урядом України, з депутатами продовжується робота щодо розширення соціальних гарантій. В липні місяці Кабінетом міністрів схвалений законопроект, яким передбачається компенсація найму за витрат на найм житлової площі не тільки офіцерському складу, але й військовослужбовцям рядового сержантського складу. Розміри таких виплат залежать від регіону, але в середньому складають 2,5 тисячі гривень щомісячно. Крім того, мотивована категорія сержантського складу командні, які отримують додаткові доплати до грошового утримання до 800 гривень в залежності від посади. Але це не є крайні заходи, робота продовжується, і в 2017 році планується збільшення видатків на грошове утримання і підвищення грошового утримання для військовослужбовців, які виконують задачі безпосередньо в зоні проведення антитерористичної операції. Спільними зусиллями як органів військового управління, так і місцевих органів виконавчої влади проводиться широкомасштабна робота, яка має досить позитивні результати. Ми щомісячно приймаємо на військову службу за контрактом понад 6 тисяч осіб. І з початку року ми вже прийняли на контракт більше 50 тисяч. При так збереженні цих темпів ми прогнозуємо ще до кінця року призвати 20-25 тисяч осіб на військову службу за контрактом. В межах цих показників ми спроможні забезпечити необхідний рівень боєготовності визначеного комплекту військ.